When Robert Fico, Prime Minister of Slovakia, was shot on 15th of May, Russian propagandists lost no time in spreading the argument. Коли 15 травня стріляли у прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, російська пропаганда не гаяла часу, майже в унісон почавши поширювати твердження щодо цього якимось чином причетна Україна. Неважливо, що не було доказів, неважливо, що президент Зеленський негайно засудив напад, і неважливо, що зрештою з'ясувалося, що нападник мав тісні зв'язки з проросійською силою. Нічого з цього не мало значення. Для пропагандистів було важливо використати можливість ще більше підірвати позиції України, країни, яку вони ненавидять, поширити розбрат і конфлікт у європейських суспільствах. Однак, якщо ми подивимося трохи глибше або, можливо, на дещо інших гравців, ми побачимо дещо інше, що відбувається навздогін цій початковій хвилі дезінформації. Це спроби ще більше закріпити в умах людей наратив, який Росія, на жаль, вже досить успішно розповсюджує серед певної аудиторії, сприйнятливої до таких меседжів. Наприклад, Леонід Слуцький, голова Думського комітету закордонних справ і лідер ЛДПР, звинуватив у нападі не стільки Україну, скільки західну гегемонію та її спроби нав'язати свій ліберальний та індивідуалістичний порядок. Флоріан Філіп, який був кандидатом у президенти Франції і дуже тісно пов'язаний із Кремлем, стверджував, що цей напад був спричинений відмовою Фіцо надати боєприпаси та зброю для України. Слід зазначити, це був непопулярний крок, і громадяни Словаччини прагнуть виправити його, швидко зібравши 3 мільйони доларів на боєприпаси для України. Цікавим тут є не стільки аргументи, які, звичайно ж, безпідставні та неправдиві, скільки те, як це працює. Оскільки дезінформація, яку використовували із самого початку, зникає з поля зору і, ймовірно, з пам'яті. Проте головні аргументи, ті, що висунули Філіп і Слуцький, залишаються. Уявлення про те, що Росія та всі ті, хто виступає проти Заходу, є справжніми жертвами, що саме вони знаходяться в аутсайдерській позиції і що саме Захід, зрештою, намагається антидемократично нав'язати світові свої погляди і свою волю. Отже, ми бачимо, що дезінформація може бути цікавою та гострою темою, але не менш важливо. Можливо, навіть важливіше бачити те, як Росія та проросійські гравці згодом використовують цю дезінформацію, щоб закріпити в умовах людей точку зору, згідно з якою саме вони є жертвами, а Захід разом з Україною – джерело зла. Alongside Ukraine is the villain.